Телеканал «Правда тут» розширює свою мережу. Нове відділення відкривається в місті Охтирка на Сумщині. Тепер наші глядачі зможуть оперативно отримувати новини з прикордонних територій. Охтирка – одна з перших прийняла на себе удари росіян. Це маленьке місто, жодного дня не було в окупації, але постраждало від артобстрілів та авіабомбардувань. Попри всі спроби російської армії знищити критичну інфраструктуру, створити гуманітарну катастрофу та посіяти паніку серед мирного населення, місто живе і до нього повертаються мешканці. Охтирка – місто сміливих людей, про яких Україні варто почути. Сумщина ж потребує інформаційної підтримки, каже генеральний директор телеканалу «Правда тут» Іван Гришин. На території Сумської області сьогодні дефіцит інформації, дефіцит інформації, яка доходить на територію всієї нашої країни. І ми хочемо, щоб люди були там максимально проінформовані, і щоб був у людей доступ до правдивої інформації, щоб вони були завчасно попереджені, і щоб принаймні знали, що в них відбувається. Очільник міста підтримує ініціативу гендиректора телеканалу з відкриття регіонального представництва «Правда тут» в Охтирці. За його словами, той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Події дуже швидко змінюються, тож їх потрібно оперативно висвітлювати. Ви знаєте, було б дуже круто на сьогоднішній день мати всеукраїнський телеканал, який висвітлює інформацію сьогодні на сьогодні. І висвітлює її дійсно, щоб це було об'єктивне висвітлення, не там якісь восхваляння там чи міської ради, чи якоїсь однієї взятої особи, а щоб це було об'єктивно висвітлена інформація. Це на сьогоднішній день найголовніше. Під час активних бомбардувань люди неодноразово залишались без зв'язку зі світом та страждали від браку інформації. Це дуже страшно чути тільки гул літаків та вибухи і не знати, що з твоїми рідними. Тож відкриттю регіонального представництва «Правда тут» охтирчани зраділи. Звичайно, чим більше буде таких телеканалів, тим більше буде, тим краще буде висвітлена інформація і тим люди зможуть більш якісно оцінити те, що трапилось. Звичайно, місто цікаве, місто дуже багато подій всяких проходило і за межами міста треба, щоб знали. Потрібно, буде цікава інформація, буде так, мені, я вважаю, що люба інформація, яка йде з офіційних джерел, вона так сильна. Я думаю, що так. От ви знаєте, це двойственне запитання, тому що я не знаю, навіть от після всякої інформації, яка поступає в канали, то можна ждати, що хочеш, це з одної сторони, а з другої сторони хочеться, щоб люди знали, що все-таки не все так просто у нас тут. Так, звісно, це ж місто-герой, нам потрібно. Регіональне відділення в Охтирці вже почало свою роботу та готує сюжети про життя міста. Нас можна буде дивитися у всіх кабельних мережах. Ми будемо в рамках нашої супутникової ліцензії працювати. Також мережі інтернет, телеграм-каналах. Ну і, в принципі, у нас на місцях люди, які будуть нас працювати, вони будуть розповсюджувати більше інформацію. І вже вони скажуть, де нас краще дивитися. Розвиваємо регіональне телебачення та разом наближаємо Україну до перемоги. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».